Сенсація в Олександрії. У матчі відповіді чвертьфіналу Кубка України наші земляки завдяки голу з кутового удару Артема Чорнія несподівано перемогли київське «Динамо» 1-0 і вибили чемпіона та діючого володаря Кубка з розіграшу. Олександрія вперше у своїй історії у півфіналі другого за рангом національного турніру. Незважаючи на поразку в чемпіонаті «Динамівців» з рахунком 0-2, і сьогодні ми знов-таки влаштували дуже велике свято для наших вболівальників. І, мабуть, після цього матчу у нас прибавляться ще вболівальники України, які дійсно, скажімо так, переживають за Олександрію, за невеличке містечко, яке дійсно з гордістю можна представляти прем'єр-лігу. І ми це знов-таки доказали в сьогоднішньому поєдинку, що неможливого не буває. Чемпіони. У залі факультету фізвиховання відбувся третій фінальний тур чемпіонату України з пляжного волейболу серед юнаків віком до 17 років. Волейбольні змагання такого рівня наше місто приймало вперше. За багато останніх років чемпіонат України саме з пляжного волейболу у нас проводиться вперше. І більше того, саме в оновленому залі, тому що цей зал сьогодні є центром спорту, мабуть, в місті Кіровограді. І для нас це дуже приємно і почесно те, що Міністерство молоді і спорту України вчергове довірило нам провести нам такі змагання. Титул кращої юнацької волейбольної команди розіграли 19 команд із 9 областей України. Це такі області, як Одеса, Івано-Франковська область, Київська область, Донецька, Ніколаївська область. Ну і з міста Кіровограда, з Кіровоградської області теж дві команди приймають участь. Пара з Кіровограда Ігор Свірідов, Антон Матвієв до фіналу підійшла у ранзі переможців перших двох турів чемпіонату. Виграли два, перший, другий тур. От зараз проводяться у нас в Кіровограді. Звісно, ми готові тільки на перше місце. І ще, думаю, рідні стіни нам допоможуть. І от ви бачите, зараз грають наші суперники. І це ми зараз будемо дивитися. Ну, звісно, перемога і тільки перемога. У попередніх турах наші земляки не віддали суперникам жодної партії. Тож вдома чекали на більш легкі поєдинки. Тут буде полегше грати все-таки вдома, граємо. Як-то в рідних стінах буде трохи повучше грати. Думаю, ми настроїлися і думаємо, що буде більше впевненості буде і будемо грати. Але легкої прогулянки на шляху до вирішальної гри у наших хлопців не вийшло. У поєдинку проти другої ужгородської команди кіровоградці вирвали перемогу у третій вирішальній партії з рахунком 17-15. Обігравши пару з Рівного, у фіналі наші волейболісти знову зіграли з командою з Ужгорода. Легко перемігши у першій партії, у другій наші хлопці спочатку поступалися гостям. І все ж Ігорю та Антону вдалося схилити шальки терезів на свій бік. Кіровоград – чемпіон. Вначале было как-то легко в первой партии, мы сразу так настроились, ну, сыграли свою игру и выиграли первую партию довольно легко. Но в той партии мы, наверное, немного расслабились, и там подачи не так хорошо пошли, ну и были проблемы, поэтому как-то ну, не так все получилось. Но мы потом опять собрались и догнали их, и выиграли. Победа Луганска очень тяжело, вообще в полуфинал еще легко было, финал это, эмоции, это энергия, это адреналин, конечно. И впечатление это первый раз в нашем городе родном, родные стены. Тяжело в первый раз, но как бы победа того стоит. Срібні медалі дісталися ужгородській команді. Бронзу здобули гості з Рівного. Організатори сподіваються, завдяки проведенню чемпіонату у нашому місті вдасться ще більше популяризувати пляжний волейбол серед кіровоградської молоді. Молодіж приходить, смотрить, приучається популяризувати цей вид спорту. Звісно ж, без сомнения, такой турнір поможе для развития волейбола не только в області, но и по всей Україні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.